Ми знаходимося на перехрестці між селами Біла та Чистилів. Саме тут близько 14-ї години сталася аварія. Зараз поліцейські встановлюють всі деталі ДТП, а також врегульовують рух. Троє пасажирів мікроавтобуса, яких ми зустріли на місці аварії, коментувати ситуацію на камеру відмовилися. За словами дільничного офіцера поліції Віталія Шегери, за попередніми даними, водій «Мерседеса» не надав перевагу в русі та зіткнувся з вантажівкою «Вольво». Отримали повідомлення, що на перехресті села Біла та села Чистилів Тернопільського району здійснено було ДТП. Приїхали на місце події, побачили, що зіткнулися вантажний автомобіль марки «Вольво» і «Спринтер». Було викликано дві бригади швидкої допомоги. На даний момент перекрито рух, пропускаємо, встановлюємо обставини події, буває слідчі дії. Водій вантажівки прокоментував аварію так. Я їхав звідти, з львівської траси, по прямій сюди. Він рухався з села Білої в напрямок, не знаю, за ліс і почаю. У нього знак «Стоп» мав бути. Я його побачив дуже пізно, я не міг спорозити. Ще трьох травмованих пасажирів швидка доправила до Тернопільської університетської лікарні, повідомив лікар цього закладу Сергій Гданський. Виклик був приблизно біля 3-ї години, було доставлено троє хворих. Один з них був госпіталізований в травматологічне відділення. Двоє хворих на даний час в стані близькому до задовільного, від госпіталізації відмовилися. У молодшого хворого забої м'яких тканин кістей, забій, множинні забої голови, правої надбрівної дуги. І в іншого хворого осаднення м'яких тканин правого плечового суглобу та осаднення м'яких тканин голови. Третій хворий госпіталізований в ортопедичне відділення, в нього є переломовивих лівого плечового суглобу з відривом великого грубка і рвана рана лівої кисті і рвана рана лівої надбрівної дуги. 24-річний водій мікроавтобуса з Чернівецької області зараз знаходиться у відділенні екстреної медичної допомоги лікарні швидкої допомоги. За словами заступника директора цього медзакладу Світлани Вус, в нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана голови, забій лівого плечового суглобу і передпліччя, забій правого колінного суглобу та непідтверджена закрита травма живота. Богдана Сарабун, Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.